Зараз різко збільшилась кількість пожеж у зв'язку з похолоданням. Будь ласка, розмістіть собі в магазині, щоб відвідувачі могли ознайомитись. Так, в першу чергу так само ви. Щоб берегти себе і своє житло. З початку 2020 року на території району виникло 230 пожеж. У вогні загинула одна особа, двоє отримали травми. Одним з основних напрямків долинських рятувальників є профілактика запобігання виникнення пожеж у житловому секторі. Так, 23 листопада працівниками Долинського районного відділу спільно з працівниками сільської ради села Тяпче було проведено профілактичний рейд на території села та розповсюджено серед населення інформаційні листівки застережливого характеру. Мешканці сіл на цю інформацію реагують позитивно. Як поводитись під час пожежі, щоб їх не допустити. Такі коротенькі основні вимоги пожежної безпеки. Ознайомтеся собі, щоб берегти своє житло і життя своїх близьких, щоб не призвело до трагічних наслідків пожежі. Дякую вам. У зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду дані заходи проводяться працівниками районного відділу щоденно.